Ми підтримували, щоб не підвищувати орендну ставку аптекам, які знаходяться в лікарнях. Тому що коли трапляється біда, мешканці купляють, не дивлячись на ціну цих медикаментів. І ми просили, але нас не почули, і все-таки буде підвищення орендної ставки по аптекам. Один квадратний метр був 40, то зараз він буде 200 за квадратний метр, приблизно десь. Так що я вважаю, що це все-таки буде ляже на все-таки на мешканців, на ціну за ці медикаменти. А сьогодні ми всі знаємо, до чого доведені люди, до якої бідноти. І все-таки я вважаю, що це неправильно, що все-таки ця програма була підтримана підвищення орендної ставки комунального майна.